Друзі, погодьтесь, маленькі діти, вони як губка, вбирають все, що відбувається в їх сім'ї. Іноді навіть не все те, що потрібно. Отож, уявіть випадок в сім'ї, мама вперше матюкнулася при дитині. Може, все-таки не почула? Може. Привіт, Барбі! Привіт, сучий пьос! Блін, Моня, наша дочка матюхається, наче сапожник! Тобі повна срака! Повна срака, повна срака! Ірочка, Дося, не можна повторювати слова, які ти випадково почула від батьків! Добре, мамочка, я більше ніколи не буду казати слово «імпотент». Господі, це вообще забудь! А я думала, що це хороше слово. Чого, Ірочка? Ну, бо коли мама зустрічається зі своїми подружками, вона часто тебе так називає. Ти мене зараз таки впіз... Пізніше з тобою поговоримо, Люда. Пізніше трошки. А ти, Ірочка, ще раз кажеш це слово, будеш на Новий рік без подарунку, ясно? Ага. Повна сра. Та Іро! Перестань! Привіт, привіт, Майка, привіт, Люда. Добрий день. Привіт, малеча. А вгадай, що тобі хрещений приніс? Нічого. Молодець, згадала. Ой, Вова, те, що ти її колись перед церквою в калюжу впустив, не робить тебе її хрещеним. Люда, там був вибір. Або Іра, або Кагор. А я манав Кагор з калюжі сьорбати. Я теж. Ти подиви, який ти переборчивий. Коли я бутилку водки в унітаз вилила, сьорбав як міленький. Я теж. О! Ха! Дякую, що нагадала, для чого я сюди прийшов. Що, Ваня? Трахнем по пісюріку! Травка на пісюріки! О, Господи! Ірочка, повністю. Ірочка, тато сказав, трахнем по пісюріку! Діма! Мама, ти сама казала, завжди слухай, що тато каже! Бачу, у вас така сама проблема, да? Оце, що випадково не ляпнеш, усе повторюють, да? Ага, я вважаю, що це все бляха-муха через ці грибані садики. Або все-таки хтось із сім'ї. Ой, ну хто це? Хто? Діма, а можна пограти з твоїм солдатиком? Звичайно, можна. Він у мене як тато. Він сильний, мужній, імпотент. Колеги! Що колеги? Що колеги? В нас взагалі такого слова в сім'ї немає. У нас зданію вночі такий президент Америки. Що? Ну, трам-пам-пам. Ой, а у нас теж ще трошки є. Правда, скоро почнеться процедура імпічмента. Ні. Ну, у них що, чуйка на ці слова, чи що? Імпічмент, це ж нове слово. Чому вона гадіна його не повторює? Гадіна, гадіна. Іра! Ви, головне, Ірочку в село до бабусі з дідусем не відправляйте. Ми свого відправили на один тиждень. Такого нахватався. Діма, подивись, який я збудувала будиночок для Барбі і Кена. Розвалили Союз! Розвалили Союз! Но? І це все, що він у діда вивчив? Ні. Ще один звук. Ну, головне, хоч не тим місцем. Слухайте, ну, давай. Я думаю, знаєте, що я подумав? Щоб оце при дітях там не матюкатися, матюки замінять іноземними словами. От я в школі німецьку вчив. От, наприклад, суп німецькою буде «міще». Але, Люда, щоб сказати «твій суп», треба додати артикль. Получається, «твій суп» буде «дер міще».
О, так виходить, мені Аня теж цей суп готовить. Вова, а ти нічого не переплутав? Взагалі-то я тобі вчора приготувала пасту з морепродуктами. Та... Кажеш, ти матюкатись не можна, так? Ні-ні-ні. То я тобі скажу по-італійськи, я італійську вчив. Mm. Твоя паста – отке риголетто! Причому всю ніч, а ще зранку навіть трошечки страчителло. А до нас з Ваню якось хулігани пристали. Так Ваня без всякої пасти страчителло. Хорошо, що я сильно відбилася. І стиралка хороша, от стирала. Та закрий вже рот, тебе словесне страчителло. Всю життя. Рот закрий сам, поняв? Привіт, Барбі, привіт, Кен, давай дружить, давай. Бачите, яка Ірочка, в мене хороша дівчинка. Іра, що ти робиш? А я якось зайшла до мами з татом в спальню, а вони так дружать. Боже. А коли мама з татом свариться, вона його б'є. А іноді мама папу б'є, а потім вони дружать. Господі, як соромно. І не кажи. Тепер Вова знає, що ми з тобою спимо. Ідіот! А коли мами вдома немає, то тато включає комп'ютер і дивляться, як інші люди дружать. Люда, це брехня, я клянусь. Це брехня. Хочеш, от, пожалуйста, комп'ютер, подивимось історію пошуку. А ну, пожалуйста. А ну. Ідіот! Все! Місяць без дружби! А знаєш що? Що? Я дружив, тебе дружить! А ну, завали, дружило! Тоді і ти не вякай, понятно? Ти мені все життя мозги дружиш! А ти мене вже задружив повністю! Я зараз тобі дружило розвалю, поняв? Ірочка, а можна я пограюся твоїм Кеном? О, ні, він має лежати на дивані. Чого? Тому що він скотина така, тільки й може штани перед телевізором протирати. Ірочка, а це таке мама сказала? Ні! Це тьоща, щоб вона здохла, так і сказала. Хорошо, Ваня, що ми з тобою домовились не матюхатися. Хорошо. Але вмазати можна. Ірочка, а я теж із ляльки зробив тата. А чому в нього немає ручок? Вони із жопи ростуть. Це ти, Аня, зря так про Володюку кажеш. Бо у кого, а ручки із жопи у Людки ростуть. Що ти видумуєш? Ось вони мої ручки. Ну все правильно, ось вона твоя жопа. На тобі 1000 гривень. Навіщо? Зуби вставиш. От! Як дивно, га? Сваряться вони, а заводжусь я. То що, Люда, може, підемо в спальню? Вова! Та я жартую. Ти дивись, ти так не жартуй! А то я можу й согласитися. Вова, я не зрозумів, а що почалося, а? Та це жарт, ну жарт. Ми ж з Людою ще з 11 класу дружимо. А, не так, як твоя дочка показувала, ні, просто як люди.
Знаєш що? Я так подумав, якщо ви з Людкою дружите, то може я й Аню в друзі додам. Подожди. Ти що, безсмертний чи що? А що? А що, получається, ми типу ці, як свінгери? Ми свінгери. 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 Чуєш ти? Козел безрогий! Я зараз свій кабачок одерву і тобі в глотку засуну по самі гланди, щоб ти своїм галібим ротом більше всяку фігню не ніс. Паразит, баран! Люда, через тебе діти заїкатися почали. Ну, зато матюхатися не буду. Ну що, сподобався відос? Ну ясно, що сподобався, ти ж додивився до кінця. А тепер підпишись на наш канал. Тут будуть нові круті проекти, які ми робимо спеціально для Ютубу. І «Мама хахатала» шоу теж буде, не переживай. Уявляєш, як тобі пощастило. Все разом на одному каналі. Давай, не тупи, підписуйся.